нарешті я зможу вибачитися перед вашою мамою. За таким я був. Я зібрав вас тут, поки я при пам'яті і здоровому глузді, щоб оголосити свій заповіт, який вже підписаний. З поваги до часу всіх присутніх. Я, Адамович Олексій Володимирович, призначаю на керуючу посаду голови моєї компанії, а також 80% акцій своєму молодшому синові Адамовичу Михайлу. Що за херню ти читаєш? Батько, я твій старший син! Я знаю. Ти мій старший син. То ти кажеш, твій батько тебе кидано? А. Віть, ходімо додому і поговоримо як сім'я. Лише ти, я і батько. Він мені не сім'я. Це ти, слухай уважно! Якщо до вечора я не отримую контрольний пакет акцій твоєї компанії, то я просто б'ю твоїх синів. Брат.